що, такий жарт? Нічого не буває просто так, і нічого не буває випадковим. Ось перша випадковість. У 19 років Йоганн Себастьян Бах написав твір з незвичною якоюсь сімейно-родинною назвою «Капріччо на від'їзд улюбленого брата». Це дійсний факт. Йоганн Якоб у якості музиканта від'їздив на службу шведського короля Карла XII. Ну, погодьтеся, трішечки дивно. Німецький юнак у шведському війську. Але ще дивнішим є те, що у 1709 році він брав участь у битві під Полтавою. Тобто він воював за Україну. Дивні примхи історії. У ролі Йоганна Якоба Баха соліст оркестру Анатолій Боровей. Thank you.
Дай мне голову, пари счастья.